Військово-транспортним літаком Іл-76 повітряних сил Збройних сил України з авіабази ВПС США Туле перші 60 тисяч літрів пального та більше 3 тонн вантажу вже доставлені на півострів Гренландія на міжнародну полярну станцію. 22 військових авіатора виконують місію в екстремальних кліматичних умовах Арктики за температури повітря до мінус 50 градусів і при швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду. Ускладнює завдання також відсутність наземних радіотехнічних засобів навігації, запасних аеродромів та коротка злітно-посадкова смуга на базі. Усі ці завдання здатен виконати український військово-транспортний літак Іл-76МД, адже за своїми технічними характеристиками він дозволяє завантажувати та розвантажувати великогабаритні вантажі за допомогою кранового обладнання літака та здійснювати посадку на короткі смуги, що мінімально обладнані навігаційними засобами. Екіпажі Мелітопольської бригади транспортної авіації вже 9-й рік поспіль доводять здатність виконати поставлені завдання будь-якої складності.